Експансія російської продукції на ринок ЄС, зниження виробництва та перехід на зелену економіку. Такими були головні теми Європейського індустріального саміту, який відбувся в Антверпені. Зустріч виробників з політиками влаштувала Бельгія як країна, що головує в Раді ЄС. Були присутні і українські представники. Подробиці далі. Завод німецького концерну BASF на околиці Антверпена. На порозі бельгійський прем'єр вітає президентку Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн прибула вислухати європейських виробників, а також дізнатися про труднощі, з якими вони стикаються в умовах російської війни в Україні та при переході на зелену економіку. На саміті були присутні представники асоціацій та підприємств, які забезпечують 70% ВВП Євросоюзу. Хіміки, металурги, виробники цементу, текстилю та скла, фармакологічні компанії. Усі пропонували свої рішення проблем, які накопичилися в галузі. Повышение конкурентоспособности, появление новых, более эффективных продуктов на это энергетика. Ну вот комплекс этих вопросов. Эти же вопросы волнуют и нас, наших химиков, украинцев. Хотя они не стоят у нас на первом месте. На первом месте у нас сейчас стоит, как выжить, это первое. И второе, как сохранить трудовой потенциал. За два роки війни кількість працівників хімічної галузі України скоротилася втричі. Частина пішли на війну, 56 захисників уже загинуло. Решта перейшли в інші галузі, які ще працюють, бо деякі підприємства роботу зупинили. За час повномасштабної російської агресії об'єми виробництва хімічної галузі впали на 62%. При цьому для Європи важливо, щоб Україна могла і далі виробляти продукцію та постачати її в Європу, каже голова бельгійського уряду. Українська індустрія має багато що запропонувати. Вона лідирує у певних аспектах. Україна – це великий ринок, і Україна – важлива індустріальна країна. Зберігати важку промисловість у Європі критично важливо. У нас дуже тісна співпраця з Україною. З мілітарного боку, гуманітарного, а також у торгівлі. Важливо, щоб українська економіка, перебуваючи в жорстокій війні, незаконній війні, могла і далі виробляти та здійснювати експорт. Тому ми встановили правила, щоб торгівля між Європейським Союзом та Україною була простішою. І це було логічно. І це підтверджує той посил, який я сьогодні озвучив. Ваше майбутнє в Європі. Ми будемо і далі вас підтримувати з усім, що маємо. Щоб ви перемогли у цій війні. І тим часом ви почали інтегрувати свою економіку в європейську. Падіння виробництва фіксують і в інших частинах світу, за винятком двох країн – Росії та Китаю. А РФ ще й наростила постачання своїх добрив України ЄС. Європейські санкції не поширюються на мінеральні удобрювачі з Росії, аби підтримати продовольчу безпеку. А виготовляти добрива у Європі місцевим підприємствам стало складніше через підвищення цін на газ. І агресор цим користується, кажуть представники української делегації. Вони потерпають від недобросовісного імпорту російського, який фактично ігнорує усі європейські ініціативи по екологічні і таке інше. І вони мають перевагу, конкурентну перевагу перед європейцями. А це було теж озвучено. Європа, знову ж таки, вже не нами, ми це наголошували раніше. Це було наголошено вже європейськими виробниками. Європа відмовилась від російського газу, але Європа стала залежною від російських добрив. Тобто з газу перейшли на добрива. На сам кінець учасники саміту підписали спільну декларацію з переліком вимог, які повинні підтримати виробників, допомогти їм зберегти підприємства в Європі та досягнути кліматичних цілей за зеленим курсом, який обрав Євросоюз. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.